Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло.
Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замитим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із ТФАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замитим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил,
ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекла. Ну як тобі? Подобається? Іоне Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекла. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди, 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 іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекла. Ну як тобі? Подобається? Іоне Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекла. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю.
Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція
секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Іоне Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замитим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі, полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Іоне Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замитим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека,
бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТФАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Гюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається?
Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдераша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдераша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдераша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдераша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдераша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу.
іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Іони Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Гюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Іони Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло.
Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу, найкраще місце для орального сексу, найкраще місце для хорошого сексу, найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі, полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із ТФАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу, найкраще місце для орального сексу, найкраще місце для хорошого сексу, найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил,
Пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТФАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Юго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води. Пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТФАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю.
Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу, найкраще місце для орального сексу, найкраще місце для хорошого сексу, найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТФАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — бібліотека, бібліотека. Секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце для брутального сексу, найкраще місце для орального сексу, найкраще місце для хорошого сексу, найкраще місце — бібліотека. Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди. Вазони, бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека, бібліотека. Секція
секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із ТВАКу читає Бероуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека.